На нашу сім'ю за тиждень перебування в лікарні і ліків пішло не менше 10 тисяч гривень. Шкода здоров'ю нанесена колосальна. Крім того, я, наприклад, власник приватного підприємства. Моє підприємство стоїть. Клієнти мої, я фактично все заумерло мінімум на тиждень. І це збитки. Це збитки і моральні, і я абсолютно буду боротися за свої права. Він не зареєстрований як потужність в компетентному органі Держпродспоживслужби України. Слідуючи, не було пред'явлено документи товаро-транспортні, з яких виготовлялися продукти для поминальних обідів. Ну, третій, санітарний стан незадовільний на кухні, не пред'явлені медичні книжки власника і його працівників, які проводять обіди, приготування обідів.